британ, повненькі крильця. Тихенько осінь падала на плечі, і вітер грався у лотовому листі. Вота йшли без захисту. Маленька, побавши під плащем, тоненькі крильці, рюкзак, підручник, картона кофта, термоса чаю, скромний бутерброд. Попереду і друзі, і уроки, попереду життя повне пригод. Дзвінить дзвінок, у школу забігає, у коридорі шумно, дід плахи. Дівчата йдуть, чомусь її штовхають. Лучить колона, чуєш, гетіде. За парту тихо, скромно присідає. Чому все так? Вони ж такі, як я! Душа маленька викладу шукає. На волі рветься зрадниця сльоза. Ні, не заплаче. Ні, вона не може, не має права. Соромно про всіх, не лагодиться все. Вони ж хороші. Замить дейті і урок пробіг. У класі шум, оті про чий говорять. Вона сама сидить біля вікна. Потім проходять миті, дні проходять. Чомусь вона між ними не своя. Сміється хтось, а їй здається з неї. І через хвилювання знову низький бал, хоча в неї і думки, і ідеї, та не потрібні тут, бо тут є план. Ніхто не чує те, що їй цікаво, бачити яких болючих куль. Та інший, ось тобі климову кава, ти пустота, ти серед інших нуль. На куточку термос відкриває, під чай, веє світ, кром, зброд, а крильця-то без ветриху обховає, щоб берегти від болю і незгод. Пройдуть роки, вона розпустить крила, відкриє свої істинні думки, казатимуть, яка вона щаслива, їй таленить. Ось вона нікому не розкаже, як було важко битися об стіну, як замерзала під тягарем, що скажуть, як же довго гнала пустоту. Та ось вона, у самоті ставши, той шумний самотній клас, де крила берегла колись поваше, щоб підійняти, як наступить час.